вітання в резиденції героїв, відеопроєкті в рамках щорічної міжнародної конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій». Ми, як завжди, з нетерпінням чекаємо на доповіді наших ключових спікерів 5-6 жовтня 2023 року. Наші спікери є експертами в різних областях бібліотечно-інформаційної діяльності, і вони безпосередньо задіяні в процесах трансформації університетських бібліотек в будь-якій країні світу. І це сьогодні, в часи тектонічних зсувів світової геополітики, кліматичних змін, цифрового розвитку, боротьбі з пандеміями, соціальних перетворень, повномасштабної російсько-української війни. Але сьогодні в резиденції героїв наші спікери не як фахівці, а як особистості будуть ділитися з нами своїми уподобаннями та хобі. Вони будуть розповідати тим, що вони люблять і що не люблять, про свою сім'ю, про свою мрію. Наша сьогоднішня героїня – пані Юлія Главчева, доктор філософії із комп'ютерних наук, директорка науково-технічної бібліотеки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. За словами Юлії, в неї два рідних міста – це місто Світловодськ Кіровоградської області, де Юлія народилася, де була її юність і де вона закінчила школу. І місто Харків, де вона й досі живе з родиною, де вона навчалася і працює в бібліотеці Харківської політехніки. В дружній сім'ї Главчевих двоє дорослих дітей – син і донька. І Юлія з усмішкою говорить про те, що вона добре пам'ятає часи, коли вони з чоловіком навчали своїх дітей. А зараз вони дослухаються до їх порад. І Юля щиро впевнена, що у сучасної молоді є чому навчатися. В одязі Юля любить баланс між зручно та красиво. Яскраві кольори вона використовує тільки, якщо є привід. Справжній відпочинок у Юлії асоціюється з перебуванням на природі біля водойм. Їй подобається спостерігати саме за великою водою. І ця звичка в неї з дитинства, бо місто Світловодськ, де Юля народилася і де пройшла її юність, знаходиться біля Кременчуцького водосховища. Про те, що Юля не любить. Вона страшенно не любить, коли в осінню пору кілька днів немає сонечко і є тільки похмурі дні. А от любить пані Юлія у вільний час бути з родиною та готувати смаколики. І так, 4 питання до Юлії Главчевої. Пані Юлія, які дитячі захоплення ви пронесли через усе життя? Тема дитячих захоплень дуже приємна і дуже цікава тема. Я хочу розповісти про два захоплення, які і на сьогодні в мене лишаються з дитинства. Перше захоплення – це любов до тварин. Коли я навчалася в 3 класі, в мене був собака Тобік. І завжди в мене була присутня така думка, а чому до мене приходять подруги в гості, а до мого собаки Тобіка не можуть завітати його друзі. І одного разу, коли нікого не було вдома, я запросила додому інших собак, які прийшли до нас в квартиру, вони бігали, вони поїли всю їжу, яка була викладена для Тобіка. І я зараз розумію, що це був жах, коли чужі собаки бігають по квартирі. Тобік не знав, куди подітися, але я на той час була щаслива, тому що не лише до мене приходять друзі в гості, але й до мого друга собаки Тобіка також прийшли його друзі-собаки, як я вважала, і мені від цього було дуже-дуже приємно. Зараз я теж дуже люблю тварин, люблю з ними спілкуватися і вважаю, що вони
нас навчають цьому доброму і дають якусь таку енергію, яка допомагає нам пережити і зараз сьогоднішні такі важкі для нас дні. І друге захоплення, яке в мене лишилося, це захоплення всім новим, тобто нове, невідоме, це всі завжди дуже цікаво. І це захоплення поєдналося з любов'ю до точних наук. І таким чином я обрала для себе напрям і навчалася саме інформаційним технологіям. Ми знаємо, що інформаційні технології, вони швидко розвиваються, і тому всі люди, хто їх використовує або працює в цьому напрямі, повинні постійно навчатися. І таке поєднання любов до нового і захоплення точними науками, інформаційні технології, воно зараз дуже допомагає нам у своїй роботі, тому що в нас немає таких дуже великих бар'єрів до освоєння всього нового і застосування їх у нашій справі. Тому оці два захоплення я відчуваю кожного дня і вони, я думаю, що будуть в мене постійно. Юліє, що робить вас щасливою і що ви не любите робити? Щастя можна відчути у багатьох речах. Але війна нас навчила, що справжнє щастя – це просто жити і займатися улюбленою справою, бути в сім'ї, допомагати тим, хто поряд, ходити на роботу, працювати, будь-що, що нам подобається і те, чим ми хочемо займатися кожного дня. І зараз всі українці, ми всі прагнемо якраз до того самого щастя, а саме мирно жити в мирній Україні, щасливо жити. І все робимо саме для цього. Щодо якої справи я не люблю займатися? Я не люблю займатися тією справою, якою я не бачу сенсу. Саме тому девізом для нашої бібліотеки є бібліотека для університету. Тому що ми вважаємо, що є дуже багато таких питань актуальних, важливих, до яких бібліотека може доєднатися і бути ще більш корисною нашим відвідувачам, тих, хто до нас звертається. Таким чином ми постійно проводимо пошук сенсу у роботі і вивчаємо і виявляємо нові питання, до яких можемо долучитися колективно для наших користувачів. Які уроки, пані Юлія, на вашу думку, ми можемо винести з кризи для себе і для бібліотек? Будь-яка кризова ситуація вимагає від нас певної реакції. І водночас криза, вона може бути таким поштовхом до змін, у тому числі й найкраще. І тому після кожної кризи ми маємо проаналізувати, які є негативні наслідки і як їх максимально уникнути, і які є позитивні моменти, які ми можемо посилити. Але дві такі речі я винесла після останніх таких кризових ситуацій, які відбувалися у нас. По-перше, це те, що бібліотеки, вони не є конкурентами, а бібліотеки є партнерами. І іноді навіть виникає у представників інших сфер таке, знаєте, здивування, як бібліотеки підтримують один одного. І я маю надію, що така співпраця, вона буде подовжуватися, і ми будемо разом робити нашу спільну справу. І другий момент. Кожна криза ще раз підкреслює, що бібліотеки потрібні, і бібліотеки на основі цієї кризи можуть еволюціонувати, і, як я вже казала, отримати якісь нові, якісно кращі характеристики своєї роботи. Таким яскравим прикладом цього є останній виход в роботу GPT-чата, який анонсували як програму, яка замінить абсолютно всіх, в тому числі бібліотекарів. Але проаналізувавши ситуацію, ми побачили, що GPT-чат – це лише може бути дуже зручний інструмент у руках майстра. І я вважаю, що саме в руках фахівця з інформації бібліотекаря цей інструмент може ще краще допомогти і студентам, і викладачам, і науковцям, ну і нам у нашій роботі. Тобто навпаки, GPT-чат ще раз яскраво продемонстрував, що фахівці з інформації, вони дуже-дуже потрібні. Пані Юлія, ваш меседж кожному з учасників конференції. Мій меседж учасникам конференції короткий. Будьте корисними. І ще я бажаю всім любити свою справу, адже тоді жодного дня в житті
нам не прийдеться з вами працювати. Я передаю щирі вітання з Харкова і бажаю успішної роботи всім учасникам конференції.